Коли янотеняті було лише кілька днів, воно впало з дерева прямісінько у сад родини Кемп і зламало лапку. Господарі чекали, що мама єнотиха прийде за дитинчам, але вона так і не з'явилася. Кемпи забрали звірятко до себе, вилікували та назвали гарбузиком. У перший місяць життя у новій родині крихітка ледь рухалася через зламану лапку, і єнотеням опікувалися два собаки. Тофі та Орео замінили гарбузику рідну сім'ю, і єнот виріс, вважаючи себе собакою. Щоправда, дикі звички лишилися. Він полюбляє всюди пхати свого носа та з'являтися у найнесподіваніших місцях. Може, якби собаки були єнотами, вони поводили б себе так само –